Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу розповісти, як я роблю яблучну начинку для млинців, для пиріжків чи ще для інших виробів. Спочатку чищу помиті яблука і нарізаю їх ось так кубиками. На сковорідку кладу вершкове масло, щоб воно розтопилося. І туди всипаю порізані яблука. Беру їх стільки, скільки мені треба. Накриваю кришкою, і щоб вони кілька хвилин так протушилися, пром'якли чуть-чуть. Тоді додаю цукру. Цукру треба стільки, залежно яке яблуко, чи солодке, чи кислі, це вже треба на смак. І за бажанням кориці. Ще додаю трошки з півчайної ложки до цієї кількості дала крохмалю кукурудзяного. Ось така яблучна начинка. Використала я її для млинців якраз напекла і вирішила начинити млинці своєю яблучною начинкою. Хочу сказати, начинка ця дуже і дуже смачна. Так що готуйте, хай вам дається. Бажаю здоров'я і миру. До зустрічі!